Я в мене до вас невеличке таке проханнічко, друзі. Дивився статистику свого каналу і 89% людей, які дивляться мої відео, а це я вам скажу, блін, зараз усі люди, які дивляться мої відео, то вони не підписані, дивляться без підписки. І, друзі, блін, ви ж все одно дивитесь ці відео, так підпишіться, для мене це багато що означає. А для вас просто підписатися і поставити позначку повідомлення, і вам автоматично буде приходити повідомлення, що в мене вийшло нове відео. І вам не потрібно їх шукати, вони приходять, і ви їх дивитесь зразу в перших рядах, як кажеться. І мені приємно, що ви підписані, моя аудиторія росте, YouTube мене починає рекомендувати іншим людям, і нас стає все більше. Тому, друзі, всім, хто підпишеться, поставить лайк на це відео, величезне спасибі. Блін, як мені сонце в очі світить. Біжу далі дивитися білі гриби. Підписуйтесь, тому що тут цікаво. Так, блін, зайшов у буковий ліс. Страшенно, мене тут їдять комари. Їх тут просто тонами. Блін, неможливо від них відбитися. Але знайшов білого гриба. Дивіться, який собі стоїть. Справжній буковий, такий з білою шапочкою, набагато відрізняється від тих, що я збираю у дубових лісах, тому що там гриби більше такі коричневі, сірувато-коричневі з такими шапочками. Тут же гриби більш біліші. Ось такий гарний, в ідеальному стані. Забираю і біжу далі, тому що комари мені не дають спокою. Так, продовжую збирати в буковому лісі і знаходжу знову білого гриба. Це вже другий гриб у буковому лісі, але, друзі, я думав, що буде набагато більше. Поки що проходив близько 10 хвилин, а знайшов тільки вже другого гриба. А думав, що назбираю набагато більше, тому що минулого разу, коли тут був, то гриби кидалися більш частіше. Можливо, не туди зайшов, ходжу, продовжаю, цей досить в поганому стані. Але нічого, забираємо, йдемо дивитися далі, можливо, ще мені пощастить, я знайду десь уже на кінець-то велику купу білих грибів. Ну що ж, друзі, продовжаю ходити сюди із тими двома грибами, тому що залишив свої гриби більш там внизу, біля дороги. І вирішив, щоб легше ходити було, то йду так без грибів. І попадаю на третього білого гриба в буковому лісі. Почало мені фартити, тому що проміжок між другим і третім майже ніякий. Тому зриваємо його, цього красунчика. Ось який гарнючий. І дивіться, вже тут знайшов три гриби. Правда, красота? Угу. І я так кажу, а які вони запашні, то взагалі страшне. Фух, трошки заморився, тому що схили великі. Хоч камера цього і не передає, але запевняю вас, схили дуже великі. Ось він, малесенький красунчик. Дивіться, який манюній. Ага. Такого гриба знайти в такому лісі велетенському, в такому листі, практично неможливо. Якщо б я не проходив повз нього, десь вблизі метру, то такого гриба просто нереально видивити здалеку. Це просто фантастична удача, що мені так фартануло. Ось такий білий гриб, молодесенький. Але вже йому показали, хто тут главний. Забираю цього гриба, йду дивитися далі. Блін, друзі, зараз навіть не потрібно так ходити із схилами. Дивіться, дорога йде лісна ось сюди так. Її не видно, тому що листям запала, але вона є. Ось так, бачите, трошки рівніше. Тут люди часто ходять і таку зробили дорожку. І біля неї прямо ось такий білий гриб росте. Це вже, напевно, десь третій гриб за сьогодні, де я знаходжу біля дороги. Ось так пройшовся попри дороги. Легкенько, не треба навіть нікуди ні лізати, нічого. Себе напрягати. Ось так. Ходите собі по дорозі, збираєте ось такі просто шикарні білі гриби. Ну це, блін, вообще фантастика. Я не знаю. Запах має просто офігенний. Ну це, блін, я не знаю, я коли таку красу бачу, просто не можу втриматись. Ось такий білий гриб, друзі.
Продовжую ходити, продовжую збирати по цьому прекрасному лісі. І так, знову мені попадаються три білі гриба. Дивіться на цю красоту. Ось два тут, один трошки нижче. Блін, везе ж мені, везе. Недарма зайшов в буковий ліс. Тут ще почав назбирувати швидше, як в дубовому. Там хоч і було, звичайно, багато грибів, що вони мене дуже порадували. Я сам не надіявся, що стільки наберу там. Але, блін, коли зайшов сюди в буковий, то тут ще більше грибів. Зараз вам покажу третього гриба. Він трошки нижче, але побачив я їх зразу всіх трьох. Тому що лист тут дуже такий гарно влягшийся. І гриби видно здалеку. Не так, як там в дубовому, тому що там ожина, ліщина, там все, блін, заросло травою в деяких місцях, тому там не так гарно видно. Тут же ходиш собі спокійно і бачиш їх далеко. Звичайно, є десь трошки ось такі місця, де пішов молодняк буковий, але у них зазвичай теж гарно видно все. Ось такі три гриби, просто фантастичні. Набрав я їх сьогодні вже круту кількість, тому, друзі, лайк за такий похід. Продовжую збирати велетні білі гриби, тому що інакше я їх не можу назвати, бо один за одним ось такі великани мені попадаються. І збираю їх уже досить таки непогано, тому що хапаю один за одним. Грибів є вже вдосталь, можна назбирати. Якщо не лінуватися, походити декілька годин, 3-4 години походити, можна набрати, я думаю, і зо два пакети. Це все залежить від того, наскільки довго ви готові ходити. Тому що періодично, як ви бачите по відео, гриби попадаються. Попадаються і досить непогані гриби. Ось такі гарні, цей хоч і великий, але тим не менш дуже красивий. Як перший говорив, то ось дорога через ліс, а ось білий гриб. Знову велетень гриб, знову біля дороги. Це, напевно, маршрут для самих лінивих. Я йду по ньому, тому що навіщо лізати по всяких берегах, по схилах, гори, коли можна просто йти собі дорогою і зібрати десь 15 грибів і спокійно собі піти додому з такими прекрасними карпатськими грибами. Знайшов ось таку лисичку гарненьку. Я вже їх там досить таки багато нарізав. Але зараз знайшов ось таку лисичку під ногами прямо. І бачу, вверху зразу стоїть білий гриб під таким молодим грабом. І думаю, покажу вам. Тому що дивіться, який молодесенький на сонечку гріється. Це не так, як рано. Все темно, нічого не видно. А зараз ось гриби, які гарні. Їх прекрасно видно. Оп, тільки фокус не ловить чогось. Ну ж бо. Ні, не ловить. Тому що сонце світить і фокус не може зловити. Ось такі гриби. Так, ще один красунчик, дивіться, який мені попався. Ось це так красунчик. Угу. Уже думав, що... Ну, як думав? Уже повз нього пройшов, обернувся, бачу білий гриб. Ось дивіться там, бачите, внизу залишив свої пакети. Ось там. А потім повернувся ще тут подивитися, тому що там ось вище скрипи молочні багато. І краєм ока побачив такого красунчика. Звичайно, якщо б його пропустив, було б дуже шкода. Ось такий гарний білий гриб. Побачив знову два білих гриба. Досить таки один з них цікаво росте. Дивіться, ось такий стара виважена коренюка, яка вже зігнила. І ось так біля неї росте ось такий білий гриб. Один, і поруч з ним тут зразу другий гриб. Але цей вже зігнивший. Ось який, бачите, поганий. Цього викидаємо, а цього, напевно, все ж таки заберу. Тому що він ще досить таки... Хоча тут припліснів, але це виріжу. Залишиться ще багато чого хорошого. Ось такі два гриби. Один викинув, цей забираю.
І йду дивитися далі. Давайте все ж таки покажу вам, що я зібрав. І дивіться, ось назбирав майже цілий пакет таких білих грибів, ось ті великани, які останнім часом мені почали попадатися. І всі молоденькі гриби більш там внизу. Ось стільки білих грибів вже зібрав, і що в мене там є лисички і скрип молочний. Важко носити такі пакети, тому що три пакети це в одній руці два менші, в другій. Тому кожен раз, коли знаходжу гриби, все потрібно десь складати, щоб не перекинулось, щоб зняти потрібно час. Тому ось такі справи. Потроху збираю, зараз уже буду спускатися вниз.